Одне оголошення в інтернеті стало початком благодійної справи. Історія цього сюжету про двох студенток із Дніпра, які несподівано для себе під час війни перевтілилися у волонтерок. Дівчата створили телеграм-канал «Подаруємо новий дім». Через нього прилаштовують покинутих тварин у нові родини. Як він працює, наші журналісти дізнавалися. У рожевій сукні та блискучому ошейнику пухнастик Йорі. Вже кілька місяців це домашня улюблениця Дарії. Чотирилапу дівчина випадково побачила в інтернеті. Колишні господарі Йорі розмістили оголошення, що їдуть через війну і готові віддати собаку в добрі руки. Дарія відгукнулася. Тоді, каже, й подумала, що хоче прилаштовувати й інших хвостатих. Створила для цього телеграм-канал. Я звернулася до Катерини, ми цю ідею якось угрупували, і вона погодилась мені допомогти. Багатьох тварин, розповідає, нині прилаштовують на Дніпропетровщині, Одещині, Київщині та Харківщині. Утім, заявку може надсилати будь-хто, незалежно від регіону. Обов'язково напишіть, яке місто, чи можете самовивіз або ні, тобто тваринку потрібно приїхати забрати, чи ви можете її кудись підвезти, що тваринка, наприклад, уміє, що вона їсть, там, хто кошеня, цуценя, там, скільки років, місяців. Приймати такі заявки Дарії допомагає Анна Катерина. Дівчина розповідає, зараз у їхнього каналу понад 1500 підписників. Роботи чимало. Тож обов'язки розподіляють між собою. Займатися цим їй подобається, утім є й мінуси. Дуже багато тваринок, на жаль, поранені або хворіють. І їм набагато важче знайти хазяїна, ніж для здорових тваринок. Відповідно, ці тваринки можуть навіть бути в притулку і 10 років, і їх все одно ніхто не забирає. Це дуже важко усвідомлювати. Однак щасливих історій прилаштування улюбленців, кажуть, дівчата бачили більше. От, наприклад, сьогодні віддають дніпрянці кошеня. Привіт! Привіт! Боже! Мой ти маленький мальчик. Нова власниця кошеняти Анастасія пишається однолітками. Вони займаються доброю справою. Це дуже круто, коли ти можеш зайти, подивитись і обрати собі питомця, якого ти дуже хотіла. Зараз же Анастасія думає над прізвиськом для кошеняти. Має для нього кілька варіантів. Мажор, Мухтар і все. Спочатку березня, відколи дівчата створили телеграм-канал, нову родину знайшли вже понад 200 улюбленців. Окрім котів і собак, також прилаштували чимало папуг та хом'яків. Аліна Шевченко, Владислав Петренко та Ярослав Засоба. Open News, телеканал «Відкритий».